Чернівецьке тролейбусне управління розвивається стрімкими темпами. Наразі підприємство займається ремонтом старої техніки, аби задовольнити всі потреби чернівчан. Деталі дізнавались журналісти Сі4. Ремонт техніки є не менш важливим, ніж її закупівля. Саме тому Чернівецьке тролейбусне управління зайнялось відновленням тієї техніки, яка простоювала на підприємстві. За останніх півроку ми відремонтували десь приблизно 6 тролейбусів, які були на довготривалому простої. Ці, скажімо, з них 2 машини вже на маршрутах по місту. І на даний момент у нас знаходиться 4 машини, які також були більше 2 років на тривалому ремонті. Зі слів головного інженера, це стало можливим завдяки професіоналізму служби ремонту та технічного обслуговування, які продовжують реставрувати стару техніку. За останні цих 4 місяці, цих 4 тролейбуси, які ми зробили, це механічні роботи, електрика, так в середньому виходить десь приблизно 1 місяць на 1 тролейбус. Тобто місяць часу у нас тролейбус вийде десь, ну, в кращому стані, як зараз, але я думаю, цей вже буде курсувати десь з понеділка в нас на лініях. В управлінні запевняють, деякий відремонтований комунальний транспорт уже курсує містом та обслуговує чернівчан. Слід відмітити, що порядка тих таких же 6 тролейбусів, які мали нормальний вигляд, але стояли по тій чи іншій причині несправності, і вони на сьогоднішній день перебувають уже на лінії, їдуть ці, які не потребували там капітального ремонту, а просто простоювали на території по 2-3-4 роки, і вони на сьогоднішній день їдуть. Петро Лисак каже, для правильної роботи підприємства всі його складові мають працювати як один налагоджений механізм. Для того, щоб починати якісь зміни, потрібно впорядкувати те, що є. І перше, чим ми займалися, це впорядковували ті процеси, які вже існують. Це наведення ладу із службі ремонту, наведення ладу в службі руху, курсування тролейбусів, контроль за отриманням виручки, за контроль за продажем квитків. Максим Берник, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал Сі4.